はい、皆さんこんにちは。今日はね、ウクライナの人々にね、試食してもらうっていうね、動画の企画なんですけど、まあ難民の方であったりとか、いろんなね、方に日本食を食べてもらう際に、僕らがね、美味しいと思っても、現地の人がね、美味しく思ってくれなかったりとか、結構あったので、まあいろいろね、作ってみて、ウクライナの人に食べてもらって、何が一番気に入ってもらえるのかっていうのを、まあ検証をずっとしてるんですけど、今日は実は、こういうね、手巻き寿司をね、作ってみたんですよ。で、ウクライナで日本食って言ったら、一番多分最初にみんなお寿司って言うんですよね、イメージとして。で、まあ、ロール系の、握り寿司というよりも、こう、丸くなったカリフォルニアロールとか、アメリカ系のお寿司がこっちでやっぱり一番、知られてるんですけど、まあ、せっかくだったら日本の味を食べてもらいたいな、ということで、まあ、ボグダン君と、あとママとね、手伝ってもらって、こういうね、手巻き寿司を、作りました。グレブもね、初めてこの手巻きのお寿司があるっていうことを知って、今まではロールとか、まあ、握り寿司ぐらいは知ってたんだけど、こういう手巻きが結構日本で一般的にお家で作られて食べられるっていうのは知らなくて、結構これ発見だったんですよね。で、本当であれば、これいろんな材料を用意して、選んでもらって握ってもらい、自分でこう巻いて食べてもらいたかったんだけど、多分それをすると、まあ、ちょっとね、ある時に不便ということで、今回はもう最初からこれね、握ってるというか巻いてます。でね、中はサーモンと、キュウリとあとアボカドを少しね入れてますということでね、結構こちらではポピュラーな組み合わせです。ロール系とかに、こういうね、アボカドを入れるっていうのが結構オーソドックスな感じで、多分こちらの人を慣れ親しんだ味かなっていうことで、まあ、今回はね、こういうセットにしてます。で、酢飯を作って、まあ、そこに、焼き海苔ね、入れて、で、まあ、こんな感じで巻いてるんですけど、まあ、せっかくなので少しだけね、これ日本からね、皆さんから届いたお醤油なんですけど、これを少しだけ、かけて食べるっていうような感じでね、提供してみたいなというふうに思います。はい、まずね、グレブから。まずね、醤油なしバージョン。基本的に手巻きの場合は多分醤油つけないですよね、日本の場合は。わかんないけど。Я хочу подметить, что если бы он был полностью завернут, это был бы наш голубец. これね、開いてるから、まあ手巻きっていう感じがするけど、これもし例えば全部閉まってたら、ウクライナで結構人気のあるロールキャベツみたいな料理になるねっていう風にね、グレブが言ってます。ということでね、グレブは初試食です。さあ、グレブ、沈黙の沈黙のリアクション、どうなのか。Это очень вкусно. Вкусно? Да. У вас соус, наверное, он из-за того, что какой-то соленый. Прям вкус такой соленоватости, но очень, я не знаю, как это объяснить, очень вкусно. Ойшии, ということでね。で、今回、まあ、魚をね、少し、塩が効いてるようなサーモンを使いました。少しね、アクセントっていうのと、あとまあ、街中に持っていく間に、まあ少し、時間、多分30分とか1時間ぐらいかかるんですけど、まあそれでもね、品質を保ちたいなということで、まあ今回こういうのにしたんですけど、まあ、ちょっとその塩気がすごくね、効いてるというふうに言ってます。Но я думаю, если все-таки добавить соус, оно будет более насыщеннее. И всегда очень подходит авокад и огурец. Оно прям вкус вместе с лососем и с рисом и с нори. Это же нори называется, правильно? Очень вкусно. 醤油入れたらもっと味が引き締まってウクライナの人の慣れてる味になるかなっていうふうにグレブが言ってます。だ、ね、グレブね、醤油も入れてみます。Или можешь сюда? Совсем капельку добавляет.ウクライナの人って結構醤油をダバダバ入れるんですけど、日本っぽくちょっと少なめにっていう風に言いました。でも結構ダバダバ入れましたよね。うん。
Зачем другой? Два. Вкуснее? Да, гораздо вкуснее. Шоу и лелю хога дзэндзян ойщи тиюкото де, яппари не, кочуна но хито ва шоу но ази ни сугоку нарете мас. Так как я любитель остренького, я бы добавил бы, наверное, еще сюда васаби. Было бы в самый раз. あとグレーブは結構辛いもの好きなので、まあ、少しわさびをね入れればもっと味が僕好みになるかなというふうに言ってます。ということでね、僕もこちらの方をちょっと試食してみたいなというふうに思います。うん、ねサーモンはそこまで塩気ないですね。もっとこう塩漬けにしてるサーモンかなって思ったんですけど、そんなことなくて非常にバランスのいい感じです。でこのキュウリのサクサク感とアボカドのこのちょっとねちょっとした感じっていうんですかね、それがすごくハーモニーとしていいし、酢飯も非常にバランス取れて美味しいですね。ただまあもしかしたらグラナの人はやっぱり醤油の味が好きなので醤油入れた方がいいのかもしれないです。ということでちょっと僕もね醤油垂らしてみます。醤油垂らすとね、こっちで売ってるお寿司の味に似てきますね。でも醤油なくても僕は美味しいなって思いますけどね。非常にバランス取れてて品のいい味に仕上がってますね。美味しいです。はい、ということでね、今回はこの、まあ、手巻き寿司ね、これを、まあ、ウクライナの人はね気に入ってくれるのかというのをねちょっと検証しに行きたいなということで、今から街中に、出ていきたいなというふうに思います。では皆さんご覧ください。Пробуйте, выбирайте любой, как вам нравится. Ролл классный. Точно такой же. Можете подавать с в рисовой бумаге тоже прям. Да, такое тоже есть. Ну, пахнет смачно уже. Я після тебе что-то. Ну, блин, шо? Смачно, реально смачно. Ну что, скажешь, нормально? Рыба, вообще, салатик, вот огурчик, не такой свежести надо, и реально смачно, и с рыбой дуже классно сочетается. О, там авокадик, прикольно. Дуже смачно. Спасибо вам. Я в таких ще з'їла штуки, що ти робиш? Реально смачна штука. Молодці, хлопці. Так, а як оце їсти його? Ось так, зверху просто чуть-чуть да. Подравнюєте і все. Ну, зараз так міститься мені в ротах. Ага, ще й канал не поміститься. Смачно. Але рис трошки якийсь суховатий, треба більше якогось, не знаю, соусу чи що. Але в цілому непогано. Дякуємо. Ну як вам? Не, ну, якщо була б ще Філадельфія, можеш сказати, що був би рол. Но мені наоборот. Мені подобається. Вкусная штучка. Свежак. Важно, да? Да, конечно. Бери тоже. Вместе с пакетом, да? Вместе с пакетом, да. Это тоже смачно, да. Они все одинаковые, да? Да, понимаю. Плюс-минус, да. Там начинка одинаковая абсолютно. Вкусно, классно, чего нет. Мне нравится. Что-то еще добавите? Ну, хотел сказать, что суховато, но под конец мы немножко добавили, в принципе, прикольно. Нормально. Я бы ничего не добавил, отлично. Мне нравится. Спасибо вам большое. Видно, уже почалось. Добже, добже. Где вы находитесь? Мы? Это мы от себя готовим. Это я готовил. Да, это вон час готовил. Назад накрыл. Тобто у вас канал? Да. Подписывайтесь. Смачно? Как вам по вкусовым?
Все подходит, не сухо. Дуже м'яко. Насичено. Ну, я не скажу, що вирощувала рибу, звичайно, але вона добра. Дуже добра. Так, збалансовано. Небагато рису, достатньо зелені, маю на увазі, огірок. І достатньо м'яса, і соус. Це смачно. Дякуємо вам. Ну, в принципі, дуже вкусно. Мені подобається. Вам не сухо? Нет, я все, сочно. Я бы добавила сыр Филадельфия. Было бы вообще... Получился брол Филадельфия, да? Да. Довольно-таки вкусно, не могу сказать. Что-то плохое. Или соус терияки. Но вообще все супер. Потому что многие говорят, если был бы соус, было бы еще вкуснее. Да. Да, с соусом было бы получше. А так супер. はい、ということでね、街中から戻ってきて、今ね、家に戻ってきました。リアクション людей? всем понравилось? リアクションどうだったっていうふうに、ね、聞いてみたんだけど、すごくみんな気に入ってくれたと。многие, когда пробовали, им всем нравилось, им нравилось сочетание авокадо и огурца. И они, абсолютно все люди говорили, а где вы находитесь? Где можно прийти, купить еще, и что у вас еще есть в меню?ね、みんな非常に気に入ってくれて、このキュウリとアボカドのこのマッチングみたいなものが非常に良かったみたい で多くの人がこれはどこで買えるんですかみたいなね、リアクションをしてくれる方も非常に多くいて、まあ、みんなに試食してもらうことがメインだったんですけど、なんかこれはすごくヒットしそうな商品が生まれたなということで、非常に多くの方が喜んでくれました。То, что люди, они как-то все с улыбкой реагировали. Когда мы подходили, у нас был такой поднос, вручали, объясняли, рассказывали. Людям нравится. Они говорят, это что-то новое, мы раньше такого не видели, что прям так кто-то подавал свою идею, свою еду. いろいろね、今までやったことがあって、ですごくウクライナで多分今まで一番人気があったのはエビフライだったんですよね。エビフライみんな喜んで、すごいスピードで食べてくれたりとかして、で実はカレーパンは味は好評だったんですけど、食べてもらうまでに結構うんみたいな人が結構多かったんですよ。で今回の手巻きは非常に高スピードで多くの人が喜んでくれる味で、まさかここまで気に入ってくれるというふうにはグレムも僕も思わなかったので、非常に大きな発見だったし、すごくね嬉しかったです。Спасибо, Япония, за такие крутые штучки, которые вы придумали. Это реально очень вкусно. はい、最後にね、何か一言あるって聞いてみたんですけど、日本のね、この国、皆様に対してこういう素晴らしいね、料理を、開発していただいてありがとうっていうことでね、非常に我々大きな喜びを今日感じたし、久しぶりに僕も多分手巻き寿司なんか7年、8年ぐらい食べたことが多分なかったので、非常に久しぶりに嬉しいメニューで、実はこのいろんなものを食べてもらう企画の時に自分自身がいろんな食べれなかった味を食べれるっていうのが非常に大きな喜びの一つになっているので、まあ、今回はね、皆様のおかげで、日本のおかげでこういうね、美味しい、思いをねすることができたし、非常にいい気持ちになれた、企画でした。ということでね、今日も皆さん見てくださってありがとうございます。また見てね、バイバイ。